Друзі, я вас знову утретє вітаю. Це знову Сперс, та це знову Відьмак 2. А чому я вас вітаю у третій раз? Бо третій раз я вже намагаюся записати цю серію. Перший раз Відьмак постійно вилітав. Другий раз я годину записав, вимкнули світло, файл запису побився. То записую втретє. А що робити? Треба писати. Так. Я взяв собі за мету кожного дня викладати якусь серію. Бо... Ну, здається мені, що YouTube почав мене більше рекомендувати. Так, годинник мені показує, що нагадування про сон. Ну, мабуть, сьогодні я можу і подовше посидіти. Нон-стоп, на жаль, вже не діє. Ага, ви ж не чули це. На другу спробу запису я пив нон-стоп. Бо дуже хотів спати. А тепер я знову хочу спати. Так. Це могила батька цих сестер. Вниз цілий верх. Ага. А тут що? Ага. Такого там взагалі немає. Або таке. Як я вже казав, за сьогодні це вже другий раз, коли що я проходжу, то тут я вже не буду так тупити, як уперше. Так, це кістки. От бачите, кістками білими стрілки зроблені. Там було униз. Так, це униз. Давай, запалюй. Цілий. Вверх. Угу, підійшло. Цікаво, звідки у цього от, цій будівлі, у цього рибака, чи хто це, з трьома чи з двома дівчинками та хлопцем, дітьми, звідки гроші на отаку потайну кімнату? Що тут, якийсь ахалай-махалай? Ну так. Прикольно. Так, ходімо. Чому Відьмак не вміє плавати? Так би туди переплив би і нічого не треба було оббігати стільки. Так, а це що таке? Зрозумів. Нам треба розгадати ці записи. Чому це не відображається у правому кутку екрану? Я не знаю. Ну, якийсь отакий глюк. Так, і до речі, як я розібрався з вилітами? Я не знаю, може і далі буде вилітати.
Але поки от, ну, нормально. Так, сюди. Курва, не сюди. Ну тут гарпі, давайте. Так от. Треба було виліти гри. Як міч прикольно світиться синім. Виліти гри були через те, що було увімкнено Steam синхронізацію збережень. А курва, це крашить гру. Офіційна гра, придбана у Steam, крашиться через те, що вона офіційно куплена. Чи придбана, як вам більш подобається. Що це таке? Я сплачую гроші, ще й за розширену версію, типу режисерську. А вона курва вилітає через те, що вона офіційна. На піратці такого не було. Ну... Тобто, Steam заохочує піратити? Бо тут я маю вирішувати ці проблеми з сейвами. Типу, якщо багато сейвів, більше 15-20, у мене їх більше було. Бо я з 19-го року граю в цю гру. Ну, в перший раз у 19-му році пройшов. То, якщо багато сейвів, то гра крашиться. Отак от просто. Уявляєте? Я тут ще минулої серії заблукав. Бо це дійсно якісь лабіринти. От я знову заблукав. Не туди звернеш, та все. Так, це я туди бігав, тепер сюди біжимо. Правильно, нарешті. Що за підвисання? Я не зрозумів. У мене, звісно, вже не топовий процесор. Проте... Ну... 4 ядра, 8 потоківців. Турборежим. Ну, якось має краще бути, мабуть. Я не впевнений. З відеокартою 8-гіговою. TI. Підвисання. Так, спалюємо трупи. Це контракт на трупоїдів. Що, все? Опурво. Так, тут скільки? Тут двоє наче було, так? Раз, два. Оце. Ну, мабуть, що так. О, що там за трофей? Урон 6. Розумію. Так, ні, сюди ми не підемо. У туманці, бо там вбивають одразу. Ні, не підемо. Я розумію, що це може бути весело дивитись, проте мені було не весело, коли я забіжав туди. У туман цієї війни. Туман так і буде українською, туман? Щось я туплю. Так от, я забіжав туди. У мене здоров'я не те, що мене там вбивали, у мене просто здоров'я почало відніматися. Ага, тут я ще не спалював.
Давай. Вжух. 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 6. І там от ще 3. Біжимо. Як же мені подобається, як Геральт перекочується. Так, а у мене рівень вкачаний вже? Де перекати? Ні! Курва, ще й рівень не вкачаний. На хижака схожий трохи. Ну, не просто на хижака, а на... з фільму «Хижак». Котрий зійшов з Шварценеггером. І не тільки. Що це, дошка об'явлень? Ага, їх розшукує поліція. Так. Опа, тут гарнизон ще дереться. Файно. Так, не тут, правильно. Давай, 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 вигрібай. А де ж? А, отам. Ага. О. Ага. Так от. Що це? Ага. Тут, мабуть. Угу. Давай, підпалюй. Давай. Опа, в дупку йому. І цьому. Опа. І оце. Файно. Біжимо у лагер. Здавати, може прокачаємось зараз. Давайте ще оцього вб'ємо.
Зайвого досвіду не буває. Not another fucking stone. Так, по-перше, з цього боку давай, бо Геральт минулого разу тут всі рази підпалювався. Отак от стає і все. Так, де тут? How's service under Hensel? See, and we still looking for coins. What else am I вот to он. do? Tournaments. I'm here about the Rotfiend contract. What about it? The fiends have rotted for good. Well done, we lost many patrols to them. Here's your reward. На честь виконання цього квесту випив трохи чаю. О, ще з ельфом балакати. Ой, курво. We'll have to sit it out like hens on their eggs until this mist lifts. Тут вон круль кудись зник з цього лагеря. We've not dealt with them. Can you make anything out of these notes, sorcerer? Where did you get them? Unimportant. And you've no notion what's in them? Знав би, не прийшов Be би. asking if I did. They Саме describe так. a very dangerous ritual. Practically pure necromancy. The sort that gets you burned at the stake. Ага. Be specific. What kind of ritual? One to summon the soul of an evil man. A man evil enough to wander the world after death. Souls of this kind gladly enter into covenants in the hope of being sent into the beyond. Ага, Why would ага. anyone want to deal with evil? The possible reasons are many. You'll always find people willing to sell their souls in exchange for something valuable to them. Ну йди до біса, я собі залишу. Ти ж сам сказав, що це заборонено. Necromancy was forbidden. Ото Oh, так. it is, but I'm an avid collector of manuscripts containing Ого, forbidden колектор, knowledge. так, некромант, стопудово. I think I'll keep it. Maybe I can become a collector myself. От правильно Відьмак каже. З цим треба боротися. Ну, з цим, з некромантією я маю на увазі. Кроля так і немає? Кроля так і немає. The whole camp's gone berserk looking for coins. Like idiots. Ви можете спитати, на що я збираю ці інгредієнти? Ну, бо вони тут лежать. Так, тут десь ще от переоблік робить чувак якийсь. Damn it! This is a brothel, not a military camp. Оцей. Що, робиш переоблік? Давай, я допоможу тобі. Мені не важливо, що я перевантажений. Ну тобто так, я зараз буду повільно йти, Get a hold of yourself. I am your humble а йти я буду до... Ага, перекачуватись він ще не вміє. Where are these coins from if there wasn't a single one when they were pitching camp? I smell a rat. Як же гарно, що у третьому відьмаку, по-перше, третій відьмак вміє плавати. Нормально. По-друге, ниряти. Там навіть місії є під водою. По-третє, у відьмака у третього є плотва. Плітка. Коняка.
І через це, навіть коли Відьмак перевантажений, він може на плітці цій ускакати з нормальною швидкістю. Can I talk to him? You're all right. I've heard you've been helping our lads. Talk away, but be quick. If the corporal sees you, he'll have your balls. And ours. Так, що тут? Bloody fat gun. What do you want? Information. Ти You хто? from Yorvith's unit? I'm proud of it. Yorvith will avenge me. Maybe. Це навряд. I'm responsible for you being captured. I don't understand. I warned Yorvith that the Kingslayer had betrayed him. Your leader's alive because of me. You lie. You're You not one of lie. us. Never claimed to be. I'm not interested in your fight, nor in that of the humans. I have my own goals. I'm hunting the Kingslayer and need information. Will you help me? I'd rather not reveal anything to the Dwan. Do you know Elder speech? De Thurmen en Rendan Fest. Ev de Sale emes ep de Mevne Slet. Say here. Ах, малай бахалевай, шеш. Ешельбек, мешельбек. Erte dreie ep Dwan. Ні, я найсильніший. Ага, школа змії. От воно що. Я згадував там у одній з серій. Чи то кішки школа, чи то змії. Все ж таки змії. Ken denne de amme hest. Венне Сайнзенертель. Я теж так вмію, бачите, я знаю старшу річ. De amme. Не сає генерель сайль. Серит неури санехайт. Ерте байгенгархе сайгтенет керутайне каймхест. Терне маути дерм. Varthain. Кведабасен ротхайн бертерель. От зараз я когось демона викличу тут. Veke amme denne tres. En herd ep kianje esme gethverth. Se este en kien e diable et Так, лабіринт ще той. Ken jesse thith preach. Я навіть у цій серії вже вдруге сьогодні у тих лабіринтах бігав, та заблукав трохи. Eleth denne hest came. Niame herth este erverth ep kethen ken hest. Стопудово хтось з Нільфгарда. Бо у третій частині Нільфгард нормально так поширювався. Вибачте за цей спойлер, але ну, я думаю. Якщо ви грали у третю частину, то ви самі знаєте, що там було у третій частині. Якщо ні, то побачите. Vafael. Бо я її теж буду проходити, але якось потім. Ні. Nemesecht. Oxen en seret est eleken. Vel merth Gwynblade Kenneth Belk. Vedden emeth Gwynblade. Say the step gathis en treth winnis. Vafael. Вафаль. Хто там сить? Нормально сплять на посту. Так, я вже майже прийшов. Можна тут ще щось взяти? The enemy have fed you their propaganda. The plague. Давай сюди. Don't worry about it. The Witcher will take care of everything. Так, Witcher will take care. So? Так. Давай. Оце. Оце. Ага. Ні, це мені так, оце.
Де тут інгредієнти? О. От цього давай. Отак. Що ще є? Таке важкеньке. Оце одну давай. Ой, а я не одну, так? Слухай. Продай кілька, отак. Так, що у нас є? Залізна руда. От стільки. Це хай буде. Зуби хай будуть. Зуби ці теж хай будуть. Кігтігарки, драугра. О, кожа 28. Дерево. Отак. Масло. Ага. Серце накара. Сукно. Шкіра ендріаги. Отак, давай. Ембріон ендріаги. Так, тепер, не відходячи від каси. Кряква. Створити. Ластівка. 2. Створити. Мангуст, що це? А, згадав. Оце. Створити. Оце. Створити. Оце. Створити. Оце. О, давай грача. І оце. Обов'язково. Так. Тепер. Я перевантажений знову, так? Ну, майже. Руна вогня. Піде. Так. Це гарно, що нічого не важить. Ну, гаразд. Що там по грошам? Трошки є. Так, що по завданням? Ага. А, оце ж ми виконували. Побігли. I'm done with this cursed place. The bloody comet, square coins. How did ye wind up here? Чуєш? Have you managed to do anything with her? I went to the house where you and your unit were stationed. Found some interesting things in the cellar. I know nothing of that, and don't wish to know anything. I just want to be rid of that phantom. I can't help you if you don't tell me the truth. If I must. Folks say that old Malget conspired with the river demons. So much blood has flowed down the Pontar. It's the evil in it that the beings in the river's depths feed on. That's all I know, truly. Have you managed to do anything with her? Брехло. The specters manifest themselves even when you're absent. They've burrowed deep into your subconscious. If I killed them now, they'd return instantly, so I need your help to destroy them. If there's no other way, what would you ask of me?
Ти Meet me at просто the поруч beach an постоїш. hour before midnight. Почекаєш. А. Слухайте. Дивлюся я на мікрофон і цей на роз'єм на роз'єм, кажу, на штекер на навушниках. Дивлюся, що він якийсь у цятках якийсь. Думаю, дивно, вроде, наче не було такого. А це моя кішка його погризла. От. Кішка. Навушники за 6,5 тисяч. А взяла вже. Погризла трохи. Штекер, поки я спав. Oh my god! Ні, ну це чисто захисне його, це від перегинання насадка, тобто це не сам штекер. Проте, ну. Цікаво, цікаво. Це чи поки я спав, чи поки я їв, не знаю. Колись так сталося. Not another fucking stone. Fucking stone. Побігли. От дощу нам тільки не вистачало. The elder and the recruiter are coming for you. He was slaughtering pigs at the time, so he takes a pig's eye and puts it. У нас там є ще завдання знайти заблукавших воїнів, але от ми вже майже все обіжали, ну оскільки могли. Їх не було. Дуже дивно, де вони? Може дійсно на корабль рош... Куди це я прибіжав? А що, так можна було? Що це таке? О, курво. А от і воїни заблукавші. Oi, what you doing here? А ви? I heard Zivik can't wait for you to get back. Plough it all. If we miss muster, he'll have us flogged. Get us out of here, will you? You came here on your own. You can get back on your own. This place is crawling with drowners. I mean, we'd have stayed in our tents on our arses if we'd known. We're safe in the circle, but 3 feet outside, and who knows what would happen. All right, we'll go back together, but let me look around first. Apparently it's bad luck to tread on the ashes. Так, ви заждіть. А я поки там збігаю. Я не знаю, як я сюди вибіжав. Я можу отак обіжати? Звісно ж ні. А як я це. Як я сюди вибіжав? Я тільки казав, що вас ніде немає. Так, тобто. Отак, берегом, тишком-нишком. Ага. Ще й цей курводощ. То можу і не згадати. Давайте збережемося на всяк випадок. Ага. Тобто оця штука і нам туди. А взагалі нам сюди. І сюди. От дійсно лабіринти? Так, давай, Я правильно біжу? Не бачу нічого. Так, вон хатка. Помедитуй. Почекати. До 23-ї, давай. Опа. Де там ти? Що, стоїш? Come on. No reason to keep the specters waiting. Пішли. О, минулого разу знайшов. Угу. Така сцена нормальна. То може треба було після того, як вимкнув Steam,
синхронізацію збережень, то може треба було завантажити комп. Ну це ідея. You shall surrender to us your soul. Kiss my arse, Phantom. You'll not make me shit myself this time. Me and the Witcher will dispatch you where you belong. Naive little maverick, made a fool of your entire life. Isn't that true, Geralt? What are they talking about? Ні. Don't listen to this nonsense. Just help me kill them. Прикольно, що Примарі шкода наноситься ігні знаком. В третьому Відьмаку вже зробили, що без знака I'll not forget what you did for me. цього. Did it for coin. Small price for peace of mind. Будь ласка. Don't you owe me an explanation? I was born by the very border. General van der Grift understood that I knew every blade of grass here. So he appointed me lead scout. This house. One day I scouted beyond the river. When I returned, I found my father digging the graves behind the house. What happened? Honor was everything to him. He had brought us up, taught us principles, and then one day Adernian soldiers arrived and undid all that. Shamed his children. He could not stop himself. Ну вони могли самі себе He вбити. swore he did not do it. А він типу прийшов, почав їх обіймати, та й fought. вимазався. He fell from the cliff. Why did the specters want your soul? Maybe they've no tolerance for patricide. Ймовірно. Maybe. Now go back to camp and present proof of your valor. Take back your dignity. Це як він зробить? Чисті штані покаже. О, новий рівень. Давай, виконано. Друже, а ти що тут робиш? Так, новий рівень. Так. Фіга собі. Минулого разу тут один чувак був. Цей. Топляк. Можна обшукати? Не можна. Зрозумів. О, вон що щось. Так, я ж перекат вкачав. Так. Оце. О, нормально так швидке переміщення. Геральт якийсь не Геральт, Геральт якийсь їжак Соник. Так, не сюди. Ну, взагалі ні, але можна і сюди. Така собі жіночка. У Сіріус Семі красивіші гарпії. Там хоч жінки. Ну як жінки. Тіло жіноче, голова ні. Дайте мені вийти сюди.
І побігти туди. Зберігти гру. Привіт. The visionary's a right bastard leaving us here. А що це? Who cares enough to bring all these things here? Які? Свічки? Who cares enough to bring all these things here? Так, давай. Та заховай, не позорся. Strange aura. Let's take a closer look. Ну підійди. Candles, amulets, coins. People make offerings here like they would at a shrine. Ага. Square coins adorned with a fish. I guess the plotters like to come here. Let's see. Candles. The stench is worse than Zoltan's boots. З чогось зроблене? Unusual about them otherwise. Може з поту людей? Або просто з людей, з жиру людей. Вон там молиться, фанатик сидить. An unnatural stillness typical of intersections and places where streams of the power meet. Unnerving but harmless. People seem to be staying away from the wheel. They're afraid, while the gifts are at a safe distance from it. Except for one person. With Kedweni army issue boots. Glad to know I'm not the only one to desecrate this site. Геральт, розхититель гробниць. Був би чудовий кросовер з Ларі Крофт. Animal tracks. Dogs, wolves, bears, even birds. You'd think this was a feeding ground, but they all fear the circle, except for cats. Their tracks are everywhere. One even napped on the pedestal. Triss once told me cats like to sleep on intersections, and they're the only beasts apart from dragons who can draw the power. They clearly like this place. Так от чому в мене кішка постійно на ногах спить. Головою біля моїх статевих органів. Там місця сили? Вибачте. Sabrina was nailed to this wheel. Something protected the wheel from the flames. It's hardly scorched. Ну, може це дощ так, але виглядає наче обгоріло. Fresh holes and splinters. Someone's pulled nails from the wheel recently. I better take one, just in case. Carved from a solid piece of stone. Reusable, you could say. Екологічно. I need to bring the king here. I need to reenact the execution. If I can only summon Sabrina's ghost, I could force her to lift the curse. The Draugrs and the mist will remain, but at least the king will be safe. I need to know what happened here. Witnesses of the execution, they're the key. If I can just find out how Sabrina died, I should be able to Ну free сам Hansel of the круль curse. бачив. Two leads. Sabrina's cultists and the nail thief who's obviously immune to the aura of this place. Time to question some soldiers. Ага. Так, тепер завжди. Ага, свічки треба буде запалювати. You've looked and touched your fill, right? Let's get out of here. Did you see them burn the sorceress? 3 years ago. We both served under Henselt then, but only the 5th Company guarded the stake. They say the king never wanted to make a spectacle. Some soldiers never come here, but others visit the circle to check the remains. Ага, You're як ви, just like наприклад. To you, it's only a superstition to make money from. You're looking for old nails in the ashes. Like that shitbag who trades outside the inn. You're Ага. mistaking me for someone else. Really? Корчми, так. Give us the nails. I'm keeping it. Keeping it?
Not heard what they say? Relics are like fist tech for simple folk. Did you light those candles? We did. What's it to you? Burning them for Sabrina? To you, 'tis a waste of time, right? Feel their eyes on you. They're watching us. We won't get out alive, superstitious idiots that we are. Don't you believe Ой, the та на visionary? здоров'я. You don't have to. But it was worth a try, Що right? за, що Oh, за idiot. цей? It's his fault we ended up here. Це хто такий? Who is this visionary? He's behind all this. He talks of miracles in the circle. I believe him. Know why? He lives deep in the valleys, but something protects him from all those harpies. How did you manage to avoid the drowners on your way here? The visionary was with us. He led us through, Ха-ха. then left. Це він корм просто утопцям привів. I don't like this place. Thought you'd want to stay the night here. I know at least a few places I'd rather sleep. Come on. Б'янки, наприклад. Beats me why they've been fighting over these hellholes. Ну, for хоча вона не у generations. моєму I get смаку. goosebumps every time I go outside the palisade. Ой, курво. We should have sat in the Знову місія You'll be whistling a супроводження. different tune when the mist lifts and we attack А, Bergen. отак The пішли. visionary's a right bastard leaving us here. I believe him. He says he hears voices. My nan heard voices too. Her mouth would froth up like a dog's and she'd shit all over. Hello. Опа, а то ви звідки взялися? Нормально так. Давай, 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 давай. О, мотоген якийсь. Drowner lairs. Not the best spots for picnics. Що це все? Curses on him. If it wasn't for you that have eaten us. Саме We так. know you are lives, Witcher. Ага. We can't let Zivik catch us. Don't shit your pants. Sabrina saved us from the monsters. So what's one Так, і little треба буде civic збігати туди до Гарпій. Ой, тьо. Скільки ж тут треба бігати? Ні, ну у третьому Відьмаку, звісно, теж треба бігати, але там до біса багато місій. Там цікаво бігати, там біжиш ти, там якось знайшов якийсь клад, там, чи якусь там алтар якийсь захищив. Ти ж просто вбиваєш цих утопців, там, чи монстрів якихось, волків, чи на плотві скачеш. Ну, третій Відьмак дуже цікава гра. Мені подобається. Мені взагалі всі Відьмаки подобаються, але прямо видно, як від Відьмака до Відьмака розробники покращували свою гру. Цього рідко коли побачиш. Наприклад, взяти Doom. Перший Doom був крутий, який ще 2D, ну, 2D зі спрайтами був, той старий. Другий Doom був крутий. Третій Doom таке собі наробили. Зброя взагалі ніякого урону не наносить. Темно, як у дупі орка. Щось там ходить, бродить, вискакують вороги. Тобто, третя частина вийшла, ну, як на мій смак, то саме погано. Doom, новий котрий Doom, то він крутий, так само, як перший і другий. А от Doom Eternal, ну, таке сумнівне щось, але теж круте. Дуже швидкий геймплей. Та дуже... Що мені не подобається у Doom? Можливо, я колись буду проходити його, ну не знаю. А може і не буду. Ну, на відео я маю на увазі. Що мені не подобається? Мало боєприпасів.
у Doom Eternal. Ну, вони фармяться, але, ну, все ж таки, у просто Doom новому було б більше. Що найбільше мені не подобається, ввели курва у Думі систему з Принца Персії. Зі стрибками по стінах, по турнікетах, по... Ой, турнікетах кажу, по турніках. З подвійним стрибком, ривком, то це, звісно, урізноманітнює геймплей, але тут у Думі, як на мою думку, це зайве. The soldiers you were looking for, they got held up for a while at Sabrina's circle. Oh, the idiots! To be duped by witchcraft and superstitions. I'll put them to scrubbing the latrines indefinitely. Непогано. I thank you for bringing them back. Your Будь ласка. reward, as promised. Дякую. From what I can... He's like a father to us, really. I'm sure it's a great... Last time it happened, we was on the march. We hit them, came around. Я трохи проматив, бо це пуста розмова. Порожня. There's a soldier by the inn selling scraps from Sabrina's execution site. I know. The damn quartermaster. This business of his muddles the minds of the soldiers. Suddenly, everyone believes a splinter in your pocket will protect you in battle. Half-wits. Ну, амулети взагалі діють, але справжні амулети, а не оце. After what happened here 3 years ago, it's no surprise they're terrified. I'll tell you one thing, Witcher. In combat, I can count on my shield, my armor, and my comrades, if they still live. Відьмак он Many of сам those boys will die in цей Bergen, even with their pockets stuffed with релікт mystical носить. splinters that cost a Трофей. silver piece each. I want them to be afraid. When steel hits steel, if they're dumb and put their trust in rusty nails and ashes, they won't have a hope in hell. Ну, правильно каже. I heard there's a man living outside the camp known as the Visionary. Ever met him? The soldiers talk about him, but I've never seen him. If I ever do, he'll regret that he fooled my people with all those superstitions. Did you see Sabrina's execution? Wish I could have, but only the 5th Company was sent there. She deserved it. What she did to the boys. Believe me, I've seen Ой, a ну lot що of ж це atrocities так? in my life. My brother died during a coup in Rhind when a mage boiled the blood in his veins. Also, I once saw a soldier raping a dead elf woman. But Фу. 3 years ago, people melted like lead. Something you can't forget. Ні, ну Witcher. це зрозуміло, але ну вона ж випадково, мабуть, це зробила. Я дуже сумніваюся, що спеціально. Ні, можливо, і спеціально, хто зна. Проте. Ну, коротше, дивне щось. Де тут корчма? Ні, це лікарня, отут корчма. Чуєш, курва? Relics, artifact. I found footprints at Sabrina's execution site. Do you know anything about that? Why would I? You found them, not me. Yet your Ага. boots are black from ash. All right. What do you want to know? Do you believe in the power of your merchandise? You mean the relics? They'll believe in anything that gives them hope. Soldiers, if kissing a Ні, це погано. Did you see Sabrina's execution? Sure I did. I was in the 5th Company. I remember the commotion when that idiot Yahon killed her with a spear. If only I had that spear now. Щось це як з Христом історія. Типу, мучениця Сабрина. Where is Yahon's spear now? I don't know. Besides which, it's none of your concern. Знаю, I курва. simply won't talk about that. You know Yahon? Never heard of him. Where'd you get the idea that I know him? Ах ти курва. Do you remember the curse that Sabrina placed on the king? When they set the stake on fire, she shouted something to the king. His face went red, but I couldn't hear very well. She probably foretold his syphilis. A gruesome death. Do you remember the sorceress Sabrina? Same as all the others. Looked like a young nympho, but an old hag inside.
You want to talk about her? See that freak who burns candles? Так і думав. So long. Скільки тут у вас? Ти корчмар? Witcher. 283. Ох, зараз я кігтей гарпії наберу. Так, а де гном? Отут. А ти чого сидиш? What Ти хто is такий? it? Бувай. Hello. Чуєш? Угу. Дванадцять, 18. Угу. Так, а у мене що там? Арондит 12-20. Розумів. Чуєш? Так, а взагалі, може у тебе щось придбати можна? Ага. Ну непогано, давайте придбаємо. Кристал. Непогано. Зрозумів. Так, що тобі можна продати ще? Давай, ну, типу. Так. Бувай. Тепер. Побігли. То туди-сюди бігаємо. Ну хоч дощ перестав іти. А чому мені туди показує? Арпі, що там були? Thanks for your help, Witcher. We were in a tight spot there. The Rotfiends are multiplying like rabbits. We were on our way to see the visionary, bearing gifts and all. But I'll be damned if I'll take one more step that way. Wouldn't be on your way to see him, would you? If you are, ну якщо я його не вб'ю, то передам, звісно. Do what you will. Що мені не складно. І скільки? 17 оренів.
що за трофей? Здоров'я плюс 20. Ні, Кейра на трофей краще. А, так, зберігти гру. Може якесь мастило треба на меча нанести? Так, куди? Ага, сюди. А тут що? Quick! You'll be safe here. Де? Так, завжди. У мене від призраків, від примар є. Він де? Over here, inside the candle. Quick! You'll be safe here. Over here, inside the candles. Мені і так Quick! норм. You'll be safe here. Так, завжди, давай. Over Опа. here, inside the candles. Quick! You'll be safe here. Over here, Та inside the candles. замовчи! Бісиш же. Що там? We're safe here. I awaited them. They were to come bearing gifts. I heard their cries. Guess they were attacked. Та ні, є. If they're not here, Живі. they must be dead. No, they're alive. They didn't want to risk it anymore, went back to camp. They asked me to give you this coin for candles. This is but half. Why, I'll not do more than braid some wicks for this. What do you want from me? I'll not believe you came here by chance. Yeah, you're right. I need to learn some things, and few are willing to talk. Sabrina Glevisig's story. Він теж, That's мабуть, what з п'ятої interests me роти. most. Якийсь. Listen, I'll not speak with you until I get my coin. Ах Pure ти and курва. Though I do provide charitable help to the faithful, if you were to become one of them. Не хочу. Так, там 17 оренів було, він сказав, що це половина. Давайте йому 40 запропонуємо. Do you mock me? Ні? Ну, доведеться. Now, Listen, I'll not speak with you until... Though I do provide... I've heard a lot of good things about you. All right, I'll become a follower. Wonderful. Listen then, for I'll not say this twice. If your intentions are pure, you will do as I ask. Each convert must pass a test. You will spend the night at the old chapel near Sabrina's pupils. Where? Twin lakes I have named in her honor. Is that all? Before you kneel to meditate, you will drink the mixture I shall give you. You must then remember all that occurs. That's very important, as you'll need to recount it to me fully. Наркоту All якось. right, I'll come back once I'm done. Так, що це? А один є? Ну тут нема. Угу. А, це він і проткнув її. Угу, угу. Обраний, не облін. А нащо її зжигати було? Спалювати? Ну я зрозумів, що вона щось, так, типу, таке собі наробила.
Ой. Але... Ну, типу... Що поробиш? Ну вже пороблено. Нащо впалювати? О, я не бачив сундука тут. Ну, це, мабуть, квестовий якийсь. Зберігти гру. Так, вже вечір. А де озера? Це куди бігти? Ха! Ох, як меч красиво синім сяє. Що тут? Що медальйон? Ну, красивий же меч такий. О, руни такі. Так, а цей? Ну і цей красивий. Хоча форма мені більше у срібного не подобається. Такий прямо... Ух. Слухайте, придбаю, мабуть, собі з наступною зарплатою репліку. Я б справжній придбав, але... Де я його візьму, справжній? Давай, давай, поки... Олія діє. Прикольно я так собі прокачав силу. Це оце озера? О, здорово. Якесь завдання. Нове главоглазе. Це їх 3 штуки треба вбити. Які це курва озера? Це ж калюжа якась. О, меч якийсь. І що це? Не, у мене краще. У мене ще й отруєння. Непогано. Ай-яй-яй-яй. 35 оренів, 9. А як він виглядає? Ну, непогано такий, нарядний. Так, треба випити. 50 токсичність. А, так. Це ж не третій відьмак. Так, еліксири. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ам-ням-няма.
На якому курву... Ай-яй-яй. Ні, давайте... Завантажимось. Там ввечері не... А, ну я ж вночі прийшов. Ось. Ввечері. Я що там не зберігся? Курво, як сказав би Відьмак. Це що таке? Що там медальйон дрижав? По місце сили якесь? А що тут? Ой, це щось... Мабуть, до... До відьмаків. Ворожих. Так. А чого я зараз не перевантажений? По-перше, медитація. Очікування. На закаті. Це вечір же? Давай ще годинку. Отак, на вечері. Еліксир же одразу треба було. Еліксир. Оцей. Бульк. Ай-яй, курва, ну що ж ти таке кончене, ну.
Я що, знову не зберігся? Так, давайте я запаузю проходження та повернемось там, де вже... Так. Тепер зберігти. Нарешті. Медитація. Очікування. 17. Тепер перевірити, чи йде запис. Запис іде. Вже годину 15 ми пишемо. Ай, давай. Ну, звісно, якщо так туди-сюди завантажуватись. Можна і 15 годин писати. Одне й те саме проходити. Вернуться на закаті мені пише. На заході. Ну, а зараз що? Спити, може не треба було цього главоглаза вбивати, а? Як ви вважаєте? Що це таке? Been observing you for a while now. And? Just wondering if I can bring you in alive. And get a higher reward, you know. Ти хто такий? Well, you can't. Damn shame, I'd say. Слиш, де була? Давай, ходи сюди. That's it! The ring of gold in your pouches! І що це? Ага. Вже закат. Захід сонця вже був. Угу. Мені здається, я зламав гру. Ні, ну давайте ще раз завантажимо. Я просто не можу, це дуже смішно. Це так смішно, що аж рука ліце.
Давайте не будемо вбивати главу оча. Просто давай, Геральт, побігли. Навіть оцих гарпій не будемо вбивати. Ладно, вб'ємо. І побігли. Отак, сюди. Куди? Сюди. Ага, що це не справжнє все. Давайте ще раз тут збережемося. Тепер промотаємо Ага, тут не можу. А де можу? Тут можу? Можу. Ні, до закату. Тепер еліксір. Так, а я запис не тормозив? Не тормозив. Може там треба було спочатку ритуал, потім зілля? Ні, ну він на мене не нападає. Чому у мене оцей не береться? Ні, ну ви бачите, це якийсь глюк. Добре. Гра вилетіла. Ну, звісно ж, стільки раз завантажувати. Завантажувати, звісно, стільки ж раз. Ну, зараз спробую перезапустити, може і квест відвиснуть. А, я ж забув запустити, мабуть, так? Так, запустив запис. Перезапустив Відьмака. І за мною женеться главооко ото. Давайте швиденько його отак от. Ну. Що, ні, не вийде? Сюди ж він до мене не піде. Медитація. Очікування.
Чому в мене здоров'я віднялося? Wonder how many more. Я просто повз нього не можу пройти. Я щось не розумію, чи що? О, круг життя. Ну, на закаті. Давайте через годину. 19. Це вже захід сонця. 20. Це точно захід сонця вже. Ні. 22. Одразу. Курво! 22 це... Ой, курво! Ну який ж це захід? 22 година, це ж ніч вже. I'm too old for this. Вау, які гриби. Це що таке? Якщо чесно, на пеніс похоже. На багато пенісів. А, це курка. Фіга собі. Anybody needs to know about that one. Угу. Як ти міг промазати, Геральт? Давайте підемо. Ай, я забув, що тут не можна так зберігати часто. Давайте вб'ємо цих найманців. Been up. Just well, damn. Все. Ага. Розумію. Salutations.
Ой, ні, не буду оббігати. Краще повернусь. Візьми краще оцей красивий блакитний меч. Я не туди побіжав. Ага. Ну, куди ви побіжали? Huh? What other matters? Is Jahan still around? Це він і є. Dead. He didn't deserve to bask in the glory of the lady. Зараз я зам'ючу мікрофон, треба поки хикати та чаю себе налити. Why do you need so many candles? Why not build a campfire? This is Sabrina's flame. Its light protects us and guides us soldiers every step. Did you rob a convoy of wax sellers? I make the candles myself. I give them to anyone looking for protection within the flame of courage. The valley's been engulfed by a battle of specters. Know anything about it? It's a place of horror. You can still hear the sound of steel and the cries of the dying. Цікаво, з чого він ці свечі You have to робить. believe that Sabrina is watching over you benevolently. I won't achieve anything without some memory tokens. Magically active conduits left by those who fell in battle. They're supposed to symbolize faith, courage, hatred, and death. Faith. I don't know what those soldiers believed, but their faith didn't help them. They were deceived. Courage, hatred, and death. There was too much of all of them, especially death. But I remember a knight who, ignoring the danger, led a handful of soldiers against overwhelming enemy forces. Seltkirk of Gullet, Demaven's champion. When Vandergrift's cohort cut him off from the rest of the army, he attacked the visitor fearlessly. Вже знайшов. If you're looking for a symbol of courage, Who are you? our descendants will decide who we were. Who were you before? What does it matter? Look at the candlelight. Feel it. I can't hear a thing. Then you're not ready. But your time will come. Так, давайте подивимось. Що він продає? Нічого. Може йому щось продати можна? Тримай, чувак. У мене кращий меч. Він ще травить. Отруює. Так, кішка кудись зібралася. Міша, ти куди? А, вона просто перелягла у іншу позу. Ти моя кицюня. Потніняк. Так, куди пішов? I did what you asked. Tell me what you saw. Ж мені здається, що Геральт так буде стояти та наново загориться. You may think I'm as mad as you are, but in my vision I walked through a forest where the Ну, trees не were huge гриби, mushrooms ні. and a giant chicken walked between them, pecking at the underbrush. You have no idea how happy I am. I've been having this vision of a giant hen among mammoth mushrooms for weeks. I thought I'd lost it, gone insane. Turns out my herbs must have gone off. I need to gather new ones. But that's my concern. Ask me what you will. You must know a lot about Sabrina the Martyr left the world of the living to protect Так, us так, all. так. Why the candles? What's the difference between Sabrina and other mages burned at the stake?
Others were strong in life. Her power bloomed when death wrapped its steely arms around her. Полуденниця She took the якась. soldier who ended her suffering under her kind care. He never had to fear walking alone in the dark again. Have you seen the area? It's full of beasts and monstrosities. Jahan, the merciful soldier, has walked in the blaze of our power ever since. No creature born of darkness can get close to him. Did you hear about the curse Sabrina cast on the king? Of course. A well-deserved punishment. The king concocted a cruel fate for the sorceress, bound to a wheel and placed on the stake. She suffered in a way unimaginable to ordinary humans. No, but when the same flame reached her maiden waist, not a single cry could be heard. Only words foretelling King Hensel's imminent demise. Let a shooting star split the heavens and mark its mortal journey with a braid of blood. Let fools be duped by the sight of fish scales turned by magic into square pieces of gold. Let the unicorn violate thousand-year-old rules, prompting a just punishment. Sabrina suffered so badly that a merciful soldier ended her torment, thrusting his spear into her aching heart. Any chance of finding that spear? It was so long ago, Witcher. But I believe the spear went to another soldier. The bugger sells relics from Our Lady by the Camp Inn. I know who you mean. Now, tell me again what you know about Sabrina. What exact? So long. Заховай. Це я X нажав. Замість Z. Так, там сундук. Ігра не вилітай, будь ласка. Фу. Ви можете спитати, на що я це роблю? Але якщо я не помиляюсь, то далі буде квест по тому, щоб зібрати пір'я. Це у третьому Відьмаку було. Ходімо, заберемо. У нас завдання нове. Забрати спис у тої курви, котра реліквіями торгує, мародерствує. Ох, як же не круто стрибає та перекочується. Дуже швидке переміщення виходить. Явно швидше, ніж отак бігати. Опа. What? Everything fine? Great. A super soldier serum, or what? Relics art. You know Jahan well? He despises me now, but we were called up at the same time. We fought under Hensel. Why did they send him to that ferocious battle? He was the worst dumbass in the entire army, but he outlived the best soldiers. Covered in shit, piss, snot and tears, and still he survived. He cracked when they burned Sabrina. A beautiful end. Then he went to the dogs. He pissed away all he had on drink. I was the fool who... Ага. I know you have the spear Jahan used to pierce. I told you about that. And I thought the old freak was trying to forget the sins Ну of ти his сам past. зараз це сказав.
I need that spear. Tough luck, Witcher. I last saw it a few years back. What happened to it? Look how similar we are. You want... How much? What are your customary takings on a contract? Tell me about her. А ну. After all, Так. business is going well. You see, when Jahan lost his head for Sabrina, I bought the spear from the innkeeper. The donkey's ass pawned it in the inn. Drank like a fish. By then, Jahan had already hidden in the hills where no one dares to venture. Some call him the visionary, beats me why the beasts don't attack him. A fisherman who supplies the canteen said that some monsters hate the smell of fish oil. Рибі же. Jahan makes candles out of it. What did you do with the spear? Sorry to say, I lost it in a dice game. Ай, Shame. курва. I lost the spear to a soldier who later fought the squirrels in the forests of the Pontar Valley. He told me he'd used it to kill some Scoia'tael big shot. I heard the shaft Зараз crack виявиться, as if що there'd been some це fucking вірно jousting нарошедший tournament. хтось такий. The most interesting thing is that big shot is still alive. I heard he's now with that vixen from Edirn. Yorvith. You know him? А, I'll tell you for 100 orens. Bah! So long. так, що це? Тут же перекатами не вийде. Блін, кожного разу, як зберігаюся, чи ескейп нажимаю, боюся, що вилітить. О, круль повернувся. This side of your... No, Thanks. nothing. Though I'll say these Vergan sons of bitches are worthy foes and won't... I'm not sure the people... Детмаль. I think I know how to free the king from his curse. Well then, let's get to work. Can't do anything until I have the spear the soldier stabbed Sabrina with. Problem is, it's in the hands of a Scoia'tael commander named Yorvith. I know this, Yorvith. Are you certain this is the spear? А звідки ж ти знаєш? I last saw him back in Flotsam. Yorvith is in Vergan, Witcher, along with most of the Scoia'tael from the area. They joined that peasant girl's insurgency. Yorvith part of a peasant uprising? It doesn't make sense. There's only one way to confirm or disprove it. You must cross to the other side of the mist. What of the other artifacts? Do you know them all now? Not yet. In that case, you must wait until you've learned everything before... Yeah, I'd say. I need magic powder to mark out the runes. Are you aware that the formula requires powdered camphor resin? I am. Then you must also know that the resin is extremely valuable. Get Henselt to pay you. I need the powder to do the exorcism, reverse the prophecy, and release him from the curse. You should have said, I'll give you as much as you need. Thanks, on the king's behalf. I've one more thing you might find useful. What's that? You asked me for protective runes. I've done better. Take this grimoire, which details many. Thanks. I've got to get through the mist, or I can't lift the curse. I shall supply the white flag when you set out as our emissary. The lass is reputedly honorable. She'll welcome you, invite you to a feast, and with a bit of luck you may even plough her. Може. You're sick, Death Mold. They say she's very pretty. Peasant girls not to your liking? Not your concern. In case the elves lack an understanding of diplomatic symbolism, please also take this armor. With His Majesty's blessing, I might add. A king's concern can be boundless when his life depends on that of another. I spent some time working on this recently. This little marvel will guide you through the fog and provide a measure of protection from the specters. Thanks. See you. Новий рівень. 2 таланти. Фіга собі.
Так, а що там знаки? Давайте акції прокачаємо. Та тут щось типу... Оце. Потім отак підемо от сюди. Угу. Що там мені за доспехи дали? Оце. Зіраель. О, Зіраель, це ж ластівка. Це Цирі ім'я. Зіраель. Якщо я не плутаю. Ага, ага. Ну, тут здоров'я більше дається. Угу. Це свічки як зажигати треба буде. Типу звідси почати, отак, сюди, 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 отак. Зрозумів. Угу. Слухайте, я приманками не користуюсь. Давайте на зберігання здамо. А ну, як виглядає Зіраель взагалі? О, берег ще. Ой, ну непогано, так пафосно, пафосно. А що в мене там за... Ага. Ага. Штані ще ці початкові. А якось можна посилити? Ага, здоров'я плюс 10. Ага. Ще плюс 10. Треба буде ще щось скрафтити. О, Золтан, ти що тут робиш? Good to see you, you old rogue. Why the long face, Sultan? Everything's fucked.
The only sight worse than a sad dwarf is the sight of a very sad dwarf. I don't suppose you have any work? Might have. Wonderful. Life without old mates and booze is like a woman without a rump. If you need a change of climate, come with me. I'm on my way to Bergen. You say that as if you're going to the brothel round the corner. Forgetting about the spectres? I may have amnesia, but I remember the curse. Well, all I get around here is non-human midget and the like. And I've dwarven brethren on that side. Sure as shit, I'll take Saska over that prick Hensel too. You really willing to help me cross? Of course. You know, Geralt, I have a feeling that Vergen's where I should be. I get you. Даремно ти так. How do you plan to get through the fog? Thought it was suicide to Death mold gave me... Throw it out! I wouldn't touch any... I had a choice. Navigate... You're the expert on that magic shite. Just trust me and stay... Oh, what the hell. Так. Morons. Мені треба отой гном. Не оцей, а отой. Та я курво знаю, що я перевантажений. Мазафака. Так, що у тебе є? Нічого цікавого. Чуєш? Куди пішов? Something's brewing. Ага, оце можна ще. Давай. Що це? Так. Давай мені кожу. 2 штуки. Тепер оце. А що, в мене масла нема? Олійка. Є у тебе олія? Немає. Може у тебе олія є? So? I'd like to play... I'll play if... Ні, я не хочу. So? So? О, там срібна руда була. Олія є? Є.
Да, знаю, що перевантажений. Давай, дойди. Блін, ну круто. Виглядає. Броня. Так, де тут всі накладки? Оце. І ці накладки ми зараз отак от накладемо. Офігезно тепер. 293. Нормально. Так, а кому можна здати на зберігання речі? Get a hold of yourself, soldier. Наче комусь можна було. Relics! So long. Чи це не тут було? Do not disturb. God. Good luck. Може цьому бобровому? А тобі можна What do здати? you want? Не можна. Де бобровий? What's a witcher doing here? Surely they hired him to take care of the wraiths from the battlefield and that rebel. I can understand the wraiths, but the girl. He killed 2 kings. You think he can't handle? I've no bloody idea who you might be, but I hope you're a civilian. Greetings. Ага, от бобровий йде. What do you want? So long. How did you wind up? How are you? Може тобі можна здати? Tournament. I'm con. Your Не можна. Ну гаразд. Зберігти гру. Побіжали, побіжали. А, слухайте, а я меч той продав, так. I can't wait to have some proper ale instead of that piss water to drink in the Kidwinny camp. Thanks again, Geralt. Будь ласка. Зараз добіжимо туди. До Саскі. Вона мені подобається. То може з нею туди-сюди зробимо. Tough crossing ahead of us, Sultan. Looking to scare me now? Так, а як ми до цей? Ага. Ну ми ще повернемось. The amulet is guiding us. Так, у мене якась там олійка від Примари є.
Хто там мене зове? Хто кликає. Ша. Так, Олександр я, хто не знав. Так, коротше. Нам сюди кудись, так? Мабуть, не сюди. Мабуть, сюди кудись. Так, завжди. Де Верген? Оце що за таке? Ага. Так, ходімо. Я не бачу, куди мене амулет веде. Типу сюди кудись? Так, ні. Так, ну типу зникають, тобто я йду правильно. Ага. Дійшли? Never again.
fucking fog. Look at it Дійшли. this way. You'll be able to brag about seeing the ghostly fog inside for the rest of your life. I'd rather brag about how I ploughed 3 wenches at once in my youth. Що це таке? О, я пригадав. Witcher? Did I hear you mention Indeed. I know a collector in Vengerberg. Угу. Пір'я. Ericus venom? Harpy Uh-huh. Why I never asked. What kind of... Why don't we do a test? Bring me a bundle of fine. He's gonna want more than a bundle. That'll mean a lot. If you... I'll keep my eyes up. I've got your feather. Wonderful. Excellent quality. Just if you're in need... Harpies have become... I'm... Supply drop. By... Pay me. You must be... You said this was Witcher's work. So be it. Отож. Зразу давайте виконаємо цей квест. Magic or danger. Так, давай, збери. Пір'я. Опа, пір'я. Ще пір'я.
там за трофей? Броня плюс 4. Ага. Що там пір'я? — 27 кг сукна. Сукно. Так, свина, очі, кігтя, 60. Якраз всіх гарпій перебили. Мені здається, я знаю, що він буде робити. Він буде робити собі крила. Або костюм курки. More harpy feathered. Good work! I gotta admit, that Well, it's hard. I'll hear you out, but I need a. who is it that... But he does. Pretty suspicious. I needed to see. Let me think. Ага. Дуже шкода, що у цього у медальйона Кадея. Ну, побігли у гніздо. Що робити? Так, десь ще валає. О, ходи сюди. Вон там лицар якийсь лежить. Medallion's vibrating. Де? Що? А, он. А, ні, будь ласка. Що це таке? Треба вдарити, може, ардом? Ні. На чим? Ігнєм? Ні, ну ви ж бачите, щось магічна штука якась. Угу. Він отут у камені, мабуть. Ну, гаразд, я пір'я зібрав. 9, так.
got some more feather. I look at them. There's your... What am I supposed to do? Whatever you wish. Попізже. Так. І що? Where are you headed? Ще попізже. Where are you headed? Зрозумів, коротше. Дуже попізже. Ага. Так, що там по завданням? Ага. Anton! Stop! You're making a mistake! Білки. A mistake? Interesting. There's a war on, don't know if you've noticed. And wars are won by killing foes. Or do I have it all wrong? The Звісно. Witcher's a messenger. On his way to see Saskia. Not your typical messenger. Well, I don't know if you noticed, but we had to pass through an atypical fog in which your typical messenger would have shit just before he... Enough! We'll not let you inside Vergen. But you can deliver your message to the commander of the watch. He's stationed by the town gates. Давай переб'ємо їх Typical всіх. elf. Come on, Geralt. It's a dog's life, Geralt, I'll tell you that much. О, нормально. Так, а де там моя кішка? Не зрозуміло. Прикольно тут у вас. Why, it's Geralt of Rivia and Zoltan Chive. Pinch me, burden, for I believe I've dozed off while in duty. Could be an illusion, eh? Or some spectres from the battlefield have Я lost тебе their зараз way. трону. Maybe we ought to tickle them with an axe, just to be sure. I'm afraid there's no mage out there who can conjure up the Witcher's mug, nor the aroma of Zoltan's beer-soaked beard. Yarpin Zigrin. Lice eat me if I'm not delighted to see that horrid mug of yours. This lad here's scaling burden. Geralt, what are you doing standing there as if you've swallowed a halberd? Got a hug for an old mate? Greetings. Triss has told me a lot about you.
Wee Marigold! Ha! How is the lass? Let me tell you, Skip, this here Witcher's the very embodiment of chivalry. All the silk cooks of the world can't hold a candle to him. And you know why? No, but I got a feeling we're about to find out. Me, a knight? I'd sooner call Zoltan a show dancer. Well then, listen everyone. At the time, we were escorting Caedweny army convoys through the Sherwood forests. Aye, we served Henselt once, though always for coin. Anyways, the Witcher was on the road as well, with Triss and Ciri, heading south. The lass, I tell you, was a demoness incarnate. Pure pepper on her feet, and healthy as a horse. But the sorceress fell. Точно стрис? Может, с Some Йеннифер? terrible pestilence held her, gave her the runs. That woman needed to go every 5 minutes. Never seen anything like it. And I've had my share of gut rumblings. This one time, I roasted an old ailing gerbil and... Oi! You promised us a chivalrous tale. And I'm delivering it, lad. In any case, the Witcher would carry her into the bushes time after time. He treated and cared for her, cleaned her, bathed her. Sounds normal to me. A man looking after his woman. It's too much to call it chivalrous, Yarpin. Ah, wrong. Triss weren't his woman. Not his wife nor lover. She was sick and in need of aid. And he was on a secret mission. Might have left him Secret some city, mission. might have gone off on his own, but he didn't. Know why? Because he's got a heart of gold. He truly cares. A lad like you, Scalen, don't know that being a knight's not just about thrashing around in full plate a long А я і це вмію. It's not just about fighting duels and winning tournaments. Damn! I missed hearing your bullshit, Zigrin. I don't believe anyone else has tried to tell me that story. How is the wee Marigold, anyway? Not great. The Kingslayer kidnapped her. Oh, damn the dogs! That's downright Саме terrible. так, I дам suppose за it's no дракс. coincidence you're here. Звісно ж ні. I have to see Saskia. To what end? To dispel the mist of wraiths, I need a few magic artifacts. What's Saskia got to do with that? Her sword is one of those items. And what do you suggest I do? Yorvith and Saskia banned us from letting strangers in. And here are two old mates come over from the other side who want just that. A lose-lose situation if ever I've seen one. Ага. That ought to be easy to get around. Cow pies ought to be easy to get around, yet we don't always succeed. I'm staying here, Yarpin. I want to join you, enlist. Will you have me in the Dwarven Brigade? Will I have you, Chiefy? Will I plough and have you? Why, I'll make you a fucking commander, you cocksucker! Problem solved. Scalen, you're my witness. Zoltan's no longer a stranger. Aha. All right. Now I'll introduce you to Saskia, and you can try to clarify the story with a sword for her. Or whatnot. Don't you fret about the sword, Geralt. I promise to ascend to the fucking heights of oratory. Be soft as a mink, cautious as a novice strumpet. Ну я би сам з Саскією зустрівся. I have to shave my beard off. All right then. See that, Scalen? We were headed for a tragedy. Now we're headed for a comedy. Ah, youth these days, lacking hope and heart. You know what Zoltan and I saw at Brenna, lad? To us, there's no such thing as the impossible. Any idea where I might find the Dun banner? Try the Netherworld. The whole unit was cut down during the battle 3 years ago. I meant the unit's standard, which symbolizes death. Ah, that makes it a lot easier. We buried it with the remains of the Caedwenis. Where? Just outside Vergen. I'll mark it on your map as the road could get confusing. Strange things are afoot in those crypts, Witcher. Caedweni ghosts scaring off our folk. That would be normal since they were invaders. But one's some kind of amateur historian, asking all that venture there about the battle and the Dun banner. I'll look into it. Thanks. Triss could be somewhere in this area. I've not seen her 5 years, must be. Since that day they proclaimed you dead. Last saw her in Rivia, in any case.
what I've been able to establish, the Kingslayer forced her to teleport the two of them to this area, and she's not on the other side of the fog. What did this Kingslayer look like? A huge, bald witcher. Wears a medallion with a snake on it. Sorry, Geralt. Doesn't even ring the tiniest bell, any of that. I might know something. This drunk in Vergen claims he saw a redhead fall from the sky somewhere among the ravines. And then he said the sorceress Philippa Eilhart came around looking for this woman. She sent her servant and some peasants to the ravines after her. But they came back empty-handed. Now Philippa's servant maid's gone, leaving the sorceress angry as a wasp. She even turned one of the plebs into a pig. I spoke to one of those peasants. He claims the lass was no servant, but an Nilfgaardian agent. And she apparently found something in those ravines. Maybe it was Triss. And maybe it was that witcher. Madame Eilhart, or the old minx as Yarpen calls her, knows she's been duped and can't forgive herself for it. Did the woman flee south, deeper into Edirn? Fucking hell! She came out the main gate not more than an hour ago, headed straight for the fog. Thought she might be out to do some magic probing or whatnot. She knew a bit of magic. She might have crossed. I guess I need to visit Shillard when I get back. How's Yorvith? Any chance I might run into him? Minimal. He follows Saskia around like a once-neglected pup. Eyes on her at all times. At least the lass is well protected. Ну, яка там гарна. Last I heard, you weren't exactly chummy. You heard right. But when I last saw him in Flotsam, he had something I need to lift the curse. Even if you see him, I doubt he'll give you anything out of the kindness of his heart. Perhaps Saskia can convince him? Guess I don't have much of a choice. It's nice to talk to you all, but we've got things to do. Ah, that's life. Open the gate. I've got to fetch me a certain sword. Wait a minute. If by some miracle you obtain that cursed blade, I'd advise you not to parade it out the main gate past the squirrels. Got another solution? There's another passage. I'll mark it in the Witcher's map and show you myself. Sound all right to you? It does. In the meantime, I'll look around for that flag. Crime, I'd say. Off we go then. Ага. Ну, що я пропоную? Я пропоную на цьому зупинитись. Do the gods favor Lady Saskia, as she claims? The gods never favor rebellions that seek to topple the natural order. Damnation! Take care. Яка мілаха. Пропоную на цьому зупинитись та розпочати вже... Що тут? Ооо. То оце. Продовжити вже наступні серії? Фігня якась. I'd rather talk about tits, to be honest. Так, он там цей товариш продавець є. Продавчиня. Привіт. Oh, another traveller. From where? Wait, let me guess. From Temeria. Had it at the tip of my tongue. So, what brings you to Bergen? Wait, I know. Business. Just what I thought. And you're... A witcher. Well, well. We don't often see witches here. Смішна яка. What do witches do anyway? We solve problems. Oh, I have a problem with my boyfriend. Його немає? Find his entrails strewn on the porch and his head faces away. Because those are the kind of problems I solve. Ну, Відьмака нормально з гумором все. Thought we had a basilisk in the basement.
Turns out it was just my wife getting cold. Greetings. Так от. Greetings. Зупинимось тут. Witcher, finish your dealings, friend, before they turn into real problems. Ага. От прямо десь отут. Really haunted. It is. They should make it a mandatory pilgrimage for young clerics. They truly believe in the afterlife. Ну, через верх треба буде, так? Давайте забіжимо на сходи. Забіжимо. Курву набудували тут. І кудись сюди. Кішка скинула роутер. От прямо тут і збережемося. Зберігти гру. Добре, гра не вилетіла. Так, красивий є фон. Отож, дякую, що дивилися цю серію. Дякую, що заходили на мій канал у гості. І до мене у гості. Я був радий вас бачити. Ну. Давайте уявімо, що я вас бачу. Я ще таки відьмак. Сподіваюсь, що у вас все добре. Слава Україні! Героям слава! Вірте та підтримуйте ЗСУ. Смерть клятим ворогам. Уявляємо, що всі вороги тут у грі це орки, московіти. Так, у мене тут кішка почала біситися. Спати хочу. Так, цілий день лежить спить. Все одно хочу спати. Отож. Зустрінемося у наступній серії. Будемо шукати ці символи для зняття закляття, прокляття. Сподіваюсь, що все буде нормально. Що буде світло, вода та все інше. У мене. На Відьмака. У Відьмака і так все добре. Хіба що Єніфер немає. Отже. Ще раз дякую. Приходьте ще. Зустрінемось. На все добре.